Доброго дня. Інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Сталь Михайло Миколаївич. Чому порушити правила дорожнього руху? Все, присібаєтеся. Присібаєтеся. Знаєте, що ще порушили? Є в нас є стоп-лінія. Чому не дотримуєтесь розмітки? І таких водіїв, котрі не бачать стоп-лінії, у Хмельницькому немало небагато. Понад півсотні. Принаймні стільки постанов з початку року склали місцеві патрульні поліцейські. Ми з водіями поки що проводимо профілактичну бесіду, стараємось не штрафувати, але хотіло би, щоб вони менш порушували, так як дуже часто заїжджають за стоп-лінію і стають на пішохідних переходах, чим заважають іншим учасникам дорожнього руху. А ось забороненими червоним та жовтим сигналами світлофора гребують набагато більше кермувальників. Так, з початку року на таких водіїв патрульні міста склали понад 1500 адмінматеріалів. Водії дуже часто не дотримуються правил дорожнього руху, проїжджаючи на заборонений сигнал світлофора, яким є і червоний, і так само жовтий, та червоний, жовтий, миготливий. Дуже часто на забороняючий сигнал проїжджають і допускають ДТП. Аби вкотре нагадати водіям про обов'язковість дотримання правил дорожнього руху, патрульні здійснили профілактичний рейд на Кам'янецький. Замість штрафу порушники отримали усне зауваження. А коли б довелося заплатити, то гаманець кожного з худби за світлофор на 425 гривень, а за стоп-лінію на 255. Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, новини, телеканал Ті8+.